вітаю! В ефірі новини на Відкритому. У студії Яна Степаненко. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. В Україні немає жодного підтвердженого випадку коронавірусу. Про це заявили представники Міністерства охорони здоров'я під час прес-брифінгу. Зараз ведуться перемовини щодо постачання до України певних наборів для виявлення нового коронавірусу. Їх сподіваються отримати вже за тиждень. Це дозволить проводити діагностику на національному рівні у референс-лабораторії. Наразі МОЗ веде відповідні переговори, а допоки лікарі виявлятимуть смертельний вірус шляхом виключення інших захворювань. Для цього затвердили діагностичний алгоритм. Представники МОЗу запевняють, зараз в Україні немає жодного підтвердженого випадку коронавірусу. Усі четверо людей, у яких підозрювали нову інфекцію, мали звичайний вірус типу А та Б. Станом на сьогодні ми отримали лише 4 повідомлення, в яких лікарі-епідеміологи мали якусь додаткову інформацію, яка потребувала певної перевірки. Або історії подорожей, або якісь інші частини епідеміологічного анамнезу. Усі 4 випадки були протестовані на можливі віруси респіраторної групи, і в них було підтверджено або грип А, або грип Б. Якщо у вас є підвищена температура або затруднене дихання, звернутися негайно до лікаря, якщо тим паче це підтверджено, що вашими історією подорожі, яке може містити також і, наприклад, інші країни, в тому числі Китай, тоді треба йти до лікаря. Звісно, щодо споживання сирих продуктів, м'яса, морепродуктів, рекомендації щодо невживання, обмеження і термічної обробки. Потрібно чи ні? За 2 місяці в Україні відбудеться пробне ЗНО. У регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, щороку кількість бажаючих перевірити свої знання більш-менш однакова. У 2020-му на пробне тестування зареєструвалися вже майже 15 тисяч випускників. Перший іспит з української мови та літератури з 21 по 23 березня. Інеса закінчує школу цього року. Говорить, ЗНО вже близько. Але вона практично не хвилюється. На пробне тестування йде вже вдруге. Ну, якщо чесно, я така людина, що я дуже хвилююся під час взагалі будь-яких іспитів. Саме тому я пішла у 10 класі, щоб мати якийсь досвід і не хвилюватися взагалі. Поки що не хвилюватися взагалі не виходить, тобто я все ж таки хвилююся. Але вже трошки менше. Однокласниця Інеси Марія теж вирішила перевірити свої знання на пробному тестуванні. Каже, мріє стати дизайнером веб-ігор. Для цього їй потрібні гарна українська та англійська мови. Ну, мабуть, я йду на пробне ЗНО, щоб менше хвилюватися на самому тесті, тому так, трошки хвилююсь. Вчителька дівчат переконана, участь у ЗНО – гарна можливість випробувати свої сили. Звісно, що ми багато розповідаємо про те, як виглядають матеріали ЗНО, як ця процедура проходить. Однак ми ж знаємо, що краще один раз побачити і стати учасником цього, ніж чути це понад 100 разів. У регіональному центрі оцінювання якості освіти пробне ЗНО порівнюють з тренуванням у спортсменів перед змаганнями. Учні повинні чітко розуміти, як правильно розподілити час та на що більше звертати увагу. Наші абітурієнти, наші випускники мають зорієнтуватися для того, щоб найкраща спроба вже була на основному ЗНО, а не на пробному. Пробне – це знайомство з процедурою, це і психологічна адаптація, це можливість розрахувати час, що є важливим у рамках, коли відбувається хвилювання, щоб через хвилювання щось не втратити або яку деталь. На пробне ЗНО можна зареєструватися до кінця січня. Запрошення учасники отримують на свою електронну адресу. А власне пробне тестування відбудеться вже наприкінці березня. Кристина Малікова, Андрій Лата, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». ДТП в Середмісті. На вулиці Січових Стрільців у вантажівки відмовили гальма. Водій не впорався з керуванням і врізався в дерево. Потім розбита фура продовжила рух і зачепила Opel, який стояв на світлофорі. Обійшлося без постраждалих. Водій вантажівки відбувся легким переляком. Ще одна ДТП сталася неподалік Самарського мосту. Через погіршення погоди легковик врізався у позашляховик. Також обійшлося без постраждалих.
Любитель легкої наживи. Його виявили патрульні на перехресті провулку Коновальця та площі Соборної. Екіпаж помітив вирізаний кабель та відкритий люк комунікаційного колодязя. Всередині перебував невідомий. Поруч лежала сумка з інструментами. Затриманого доставили до відділку поліції. Чоловік неодноразово притягався до відповідальності за подібні крадіжки. Поліція розшукує 15-річну Світлану Друзенко. 24 січня дівчина пішла з дому в СМТ Божедарівка Криничанського району та до сьогодні не повернулася. Прикмети: зріст 155 сантиметрів, середньої статури, волосся світле, русяве, над лівою бровою шрам. Всі, хто має будь-яку інформацію про місце знаходження дівчини, телефонуйте 068 848 41 22. Сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв битви під Крутами. Це одна з трагічних і легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань 1917-1921 років. В кінці грудня 1917-го уряд радянської Росії розпочав відкриту агресію проти Української Народної Республіки. Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року між Ніжином і Бахмачем на Чернігівщині. Українське військо налічувало кілька сотень студентів та гайдамаків. Бій тривав до вечора. Один взвод студентів, відступаючи, втратив орієнтир і вийшов на станцію Крути, уже зайнято червоноармійцями. 27 полонених студентів і гімназистів було розстріляно. Наймолодшим було по 16 років. В радянський час могили полеглих під Крутами було зруйновано. Десятиріччями історія бою замовчувалася. Після здобуття Україною незалежності подвиг героїв Крут став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежність. Зима – довгоочікуваний час відпочинку. Одні обирають холодні країни, інші – теплі. Про відпочинок за межами України дізнавалася наша Олександра Філь. Олесі 24. На лижі її поставив батько, коли дівчині було 3 роки. З того часу не уявляє зиму без такого відпочинку, тому віддає перевагу гірськолижним курортам. Каже, цьогоріч відпочивала з чоловіком в Італії. 4 дні відпочинку в горах коштували їм 1500 євро. Я дуже люблю зимою знаходитися в зимі. Коли є сніг, коли мороз, коли холодно. Конечно, с киевской зимой хочется немножко сбежать в какую-то более реальную, потому что у нас нет снега в основном. Поэтому я выбираю Европу. Я вибираю лижі. Марії всього 20, і вона вже відвідала з десяток держав. Взимку обирає лише теплі країни. Найбільше сподобала Шрі-Ланка. Дівчина із захопленням згадує поїздки джунглями та купу мавп навкруги. Двотижневий відпочинок на Шрі-Ланці обійшовся їй майже 1500 євро. Я просто дуже не люблю зиму, холод. Це взагалі не моє. Я дуже плохо переношу холод. И вот это вот чувство кайфа, когда ты едешь в аэропорт на такси по гололеду, приезжаешь в аэропорт, заходишь в самолет, приземляешься в жару плюс 35. Это, ну, просто нет, чувство круче, по-моему, чем вот. Это очень классно. Ольга ж обожнює Європу. За останні 7 років відвідала майже всі європейські країни. Має мрію побувати в резиденції Санта-Клауса. За її підрахунками, європейський тиждень коштує від 200 євро, якщо не летіти літаком. Я безумно люблю рождественську Європу. Це неописуема радость, это детство. Там висят большие медведи, игрушки на зданиях, там все чисто, запах глинтвейна, колокола, ангелы. Ты заходишь туда, все, какие-то проблемы, какие-то нюансы, весь мир останавливается, ты как ребенок, тут фотографируешься, тут что-то ешь, что-то жуешь, все улыбаются, все счастливы. Ціни на зимовий відпочинок на гірськолижних курортах та морських узбережжях приблизно однакові. Тиждень такого відпочинку коштує одній людині від 800 євро, кажуть турагенти. У цю суму входять авіаперелід, трансфер, проживання та харчування. Автобусні тури Європою набагато дешевші. Ціна стартує від 70 євро. Наші українці їздять абсолютно везде. Мир большой, поэтому каждый выбирает и отдает предпочтение той стране, в которую он мечтает поехать. Конечно же, в приоритете это горнолыжные курорты и теплые страны. Хотя сейчас очень многие украинцы выбирают Европу, потому что это Рождество, это Новый год, это прекрасный праздник для того, чтобы провести там свои новогодние праздники. У туристичній агенції кажуть, можна знайти відпочинок на будь-який смак і гаманець. Зокрема, на Мальдівах
Києвах протягом тижня можна відпочити як за 1000, так і за 30 тисяч євро. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». І наразі про погоду. На території Дніпропетровської області хмарна дощова погода, місцями можливий туман, вітер південний від 7 до 12 метрів на секунду. Вдень вітер посилиться. Погіршення погоди негативно позначається на безпеці руху, підвищує ризик виникнення ДТП. Тож водіям та пішоходам слід неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.